Московська орда зовсім знахабніла і тепер планує масову вирубку українського лісу. Про це стало відомо з листа, написаного міністром оборони рашистів Шойгу, про можливість вирубки на землях оборони, який адресований особисто Путіну. Окремо зазначено, що невикористану армію РФ деревину буде продано, а отримані кошти підуть на забезпечення Московської орди. Тобто, ви зрозуміли, вони хочуть наш український ліс вирубати і використати це для своїх потреб.